Освіта в окупації. В нас села були, які в окупації. Як там було, якщо можете, розкажіть, можливо, вам відомі якісь факти, як ви спілкувалися з вчителями? Як було там? Було, я знаю, що було надскладно, але все ж таки, можливо, були факти, коли вчителі переходили на сторону Росії? Що були такі факти. Ми не даємо оцінку, є відповідні органи, які дають всьому цьому оцінку. У нас було завдання виплачувати всім заробітну плату і організовувати навчальний процес, усіляко сприяти цьому, чим ми і займалися. А давати правові оцінки, як я сказала, це були випадки, були і директори шкіл, які у нас так само перейшли і співпрацювали. Все це є. Були, на жаль, випадки, коли у нас викрадали вчительок молодих дівчат. Кінбурзькій, по-моєму, Касі такий випадок був дещо. Да, на жаль, були і такі випадки, але навчальний процес відбувався. Для цих дітей були усіляко, ми розповсюджували інформацію, що ці діти закріплювалися в разі необхідності за іншими навчальними закладами. Були створені відповідні бригади, які навчали учнів. Десь це було на дому, тому що ви знаєте, що інтернету у них не було. Хоча й були не поодинокі, а були села, де стояли окупанти, і, як обіцяли батькам, за кожну книжку, яку вони українською мовою побачать, ну, ледве не страту вони їм гарантували. Тобто, да, якийсь час дітки не навчалися, там місяць-два, потім, як тільки у нас, ви знаєте, в листопаді були вже деокуповані, дуже швидко, по-перше, програма ЮНІСЕФ, вони надали рамці такого красивого блакитного кольору з повним, значить, необхідним канцприладдям для того, щоб діти могли, зрозуміло, що там нічого не було, щоб дітки могли зразу цим займатися. Скільки було радості, коли діти отримали там і олівчики, там і ручки, там і папір кольоровий, і косинці, ну, в общем, все, що тільки можна. Потім на заклади були так само передані такі величезні коробки, в яких було спортивне приладдя з тим, щоб теж організувати якомога швидше. І кожен дітки, і ті, хто у нас от ВПО перебували, і ті, хто був на деокупованих територіях, вони все це отримали. У нас багато було закладів замінованих, підходи до них були заміновані. А в той же час, коли закінчувався навчальний рік, була інформація про те, що діти, які закінчили навчання, для них готувалися документи відповідні, вони були в закладах на підконтрольній нам території, вони зберігаються весь певний час, тобто навіть ті, хто за кордоном, і відправляли там, і через посольство відправляли ці документи, тобто влітку було дуже велика, величезна, просто шалена робота була проведена для того, щоб відправити документи за кордон або в інші області тим дітям, які виїхали і були випускниками того року. Давайте поговоримо про вчителів, раз ми вже торкнулися. Чи вистачає зараз кадрів, тому що зрозуміло, що повномасштабна війна, деякі виїжджали за кордон, як у нас на Миколаївщині? Ну, у нас 649 вчителів сьогодні перебувають за кордоном, це всього лише 5%. І ті вчителі, ну, скажімо так, ті, хто виїхав, розрахувався, влаштувався і там, їх небагато. Їх, якщо там 0,5% от на Миколаївській області є, Миколаївська, то це так. Більшість із них перебувають там, але вони проводять заняття, вони залишаються на роботі. От, і одержують заробітну плату в повному обсязі. У нас практично не було, от за час війни, я вам хочу, от як робота департаменту, це було, напевно, надскладним. Це вчасно координувати, щоб всім виплачувалася заробітна плата, тому що ми прекрасно розуміли, що зупинення виплат, коли людина перебуває в окупації, в першу чергу буде штовхати цю людину не туди, куди треба. Тому заробітна плата виплачувалась, і про це, хто знає, пабліки
іншої країни активно сперечалися, і їх це дуже дратувало, що наші вчителі одержують заробітну плату в повному обсязі. Якщо заклад повністю не працював, уроків не було, то 2/3 вчителям виплачувалося, на це була субвенція, держава виділяла на це гроші. І були випадки, коли буквально партизанськими тропами треба було передавати документи, тому що це такий процес у нас, передавати в казну. Казна теж знаходиться в окупації, хтось виїхав, хтось як. Було і таке, що в навчальному закладі ми змушені були змінювати директора за погодженням, саме через те, що людина знаходилася в окупації, вона не могла ні печатку поставити, ні підпис поставити. Тобто такий процес, а люди виїхали, вчителі читають уроки, і вони одержують за це заробітну плату. Трохи у нас зменшилася субвенція державна в цьому році. На це в першу чергу вплинула цей відтік наших учнів. Ті учні, які пішли, ви знаєте зараз, що гроші ходять за дитиною. І ті учні, які влаштувалися на навчання, там Львівська область, Чернівецька область, хто куди виїхав з батьками, зрозуміла, що їхня субвенція пішла туди. Ну і тому, да, є певні проблеми, тому що якщо вчителька читала на 30 учнів, їй йшла заробітна плата, якщо вона читає на 15, їй йде та ж сама заробітна плата, а зрозуміла, що трошки зменшилась. Ми поки що виходимо з цієї ситуації, зрозуміла, що всі відповідні документи написані, всі позови написані, будемо дивитися, як будуть повертатися. На сьогодні міністерство дуже гнучке, воно реагує абсолютно на все. Діти-переселенці, чи є у нас такі в Миколаєві? Якщо є цифра, скажіть, скільки їх? Я не буду називати цифру через те, що вона просто щодня змінюється. Таких дітей дуже багато пройшло і через місто Миколаїв, і через інші райони Миколаївської області. Для цих дітей були організовані навчання, діти перебували в центрах разом з батьками. У нас вони були на базі наших двох інтернатних закладів, були ще тут в дитячих садочках проживали. І повна організація, дуже багато було їм також і гуманітарної допомоги, були надані їм планшети для того, щоб вони навчалися перед цим організовані класи. Діти одержують повний спектр всіх послуг. Дітей, які потребують інклюзивного втручання, тобто допомоги, є певні проблеми зі здоров'ям, так само їм надавалася вся ця допомога. Різноманітні там спортивні змагання проводилися, досуг і так далі. З дітьми працювали і психологи, коли це було потрібно. Сьогодні частина поїхала далі, частина повернулася. На сьогодні йде повернення до тих, хто в Миколаївській області, до своїх населених пунктів, там у кого зберіглося житло. Про освітні хаби чи плануються, чи вже створені у нас? Вже створені у нас деякі є, у нас в Вознесенську, в Первомайську, це ті, які на сьогодні вже відкриваються, що такі освітні хаб, це кімната, приміщення, в якому є девайси для того, щоб можна було прийти, повністю одержати всю допомогу в навчанні, є фахівці, які там займаються, встановлена Starlink для безперебійного інтернету, потужні генератори, в разі необхідності валеріани або буржуйки. Все оснащено таким чином, щоб можна було в будь-який момент і дорослим, і дітям отримати всю допомогу необхідну саме в освіті. На вашу думку, чому Російська Федерація, російські військові обстрілювали саме освітні заклади? Ви знаєте, на початку війни так вийшло, що мені попалася книжка Вінстона Черчилля. І сидячи в укритті, так як телефон не працював, я її почала читати. І от ту фразу, яку я там прочитала, я її буду тепер цитувати, напевно, все життя. Будь-яка війна – це змагання освітніх систем. Можете взяти, прочитати. І тепер стало зрозуміло. І я пишаюся нашою освітою, яка підготувала наших воїнів, які і патріотичні, і технічно грамотні, і спортивні, і психічно витримані, і можуть брати на себе
командування, а саме головне, вони патріоти. І ви знаєте, дуже швидко вони можуть діяти в таких ситуаціях. І нам сьогодні, це наш феномен, знов-таки ми спілкувалися неодноразово з міністрами інших країн, які сказали, що дійсно, а у вас феноменальна освіта. От сьогодні це стало видно. І, напевно, зрозуміло, що у ворога, яка мріє, зруйнувати це. Напевно, тому і є страх, що українці і будуть незламні. Їх не можна зламати саме через те, що вони виховані зовсім інакше. От я була в деяких школах, які от в Широківській громаді, наприклад, я сама була в тому закладі. Це не просто боляче, це три дні я точно приходила от до тями, коли я побачила, як цей заклад просто, от танки встали навколо, да, і вони просто його руйнували. І коли бійці, рашисти уходили з деяких закладів, вони пліту не можуть вийняти, от вони закидали її гранатами для того, щоб її розірвалася. Тому що пліта – це харчування, вони були здивовані, як це у нас ледве не на пічки готують. Да? От. І їх це дуже дратувало. Особисто вам не пропонували співпрацю перейти на сторону? Була смс-ка на самому початку війни, коли ім'я по батькові, що подумайте, не робіть гуманітарну катастрофу. Це було буквально в перші дні війни. Далі, слава Богу. Плани на майбутнє, на перемогу в освіті? Саме головне – це перемога. Це всі ми на це дуже чекаємо. Це наша перемога і наше от спокійне життя, коли дійсно впевнений в завтрашньому дні, коли не боїшся лягати і не лякаєшся від кожного подиху, коли нарешті підуть ці панічні атаки усіх, вже ми зможемо відновити. І коли наші дітки будуть бігати в школу. Коли у нас будуть спортивні тренажери теж в сучасних навчальних закладах. Ну, тут, знаєте, я це все бачу.